Залучити якомога більше юних читачів до спільної боротьби з забрудненням навколишнього середовища. Саме таку грандіозну мету поставили собі організатори цьогорічного дитячого форуму «Книгоманія». Вони переконані, для того, щоб здолати сміттєвого монстра, який загрожує нашій планеті, нам необхідно виховати покоління справжніх супергероїв. В цьому році головною темою є порятунок нашої планети від сміття. Мусимо лишатися тут, мусимо її врятувати. В цьому допоможуть супергерої. Супергерої – це наші діти. Супергерої – це ми з вами. Також від сьогодні містом курсуватимуть «Читай трамваї». В кожному з них за допомогою QR-кодів можна ознайомитись книгами, які будуть представлені на форумі. Відбудеться фестиваль дитячого читання 17-19 травня у Львівському палаці мистецтв.